Традицію змагань серед абітурієнтів започаткували близько 20 років тому. Однак в якийсь момент її спіткало тимчасове затище. Цього року було прийнято рішення відродити турніри. Розпочали з веселих стартів, які відбулись два тижні тому. Ідея веселих стартів була саме не спортивні заганні в контексті професійного спорту, а набір різних заходів. Ну, наприклад, там було поганяти м'яч, там в повітряний шарик, там погань, ну, і так далі, і так далі. Це було дуже весело, дуже смішно, і всі отримали задоволення. Щодо турніру зміни футболу, в ньому взяли участь представники 8 міських навчальних закладів. У стартовому матчі змагань учні 38-ї школи з мінімальним рахунком обіграли опонентів 63-ї школи. У першому таймі більшість небезпечних моментів переможці створювали, атакуючи з флангів. Після перерви якісно грали в розпасовках. Щодо їх суперників, вони майже зовсім не володіли м'ячем, але добре діяли в захисті. Це означало часткове виконання завдань, які хлопці поставили собі перед виступами. Перевірити свої сили, показати свої можливості, що ми теж вміємо грати в футбол, не хуже інших. А от мета капітана 38-ї школи Владислава Панчина була дещо вища, ніж просто перевірка сил. Він планує вступити до ЗНУ. З професією майже визначився. Тож в цих іграх хотів показати, на що здатен. Вже займаюся цим спортом довго, і либо тренер, либо реабілітолог. Ми будемо з кожним індивідуально працювати, тому що кожен абітурієнт, який зараз прийшов на соревнування, він заповняє анкету учасника. Ну, ціль перша, як звичайно, здоров'я і привлечення дітей заняттям фізичної культури і спорту. За підсумками турніру, перше місце посіла саме 38-ма школа. На другій сходинці змагання завершили випускники 58-ї школи. Замкнули трійку лідерів представники технічного ліцею. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.